Хоч літні зливи в селі не рідкість, таку біду негода наробила вперше. Блискавка влучила одразу у три хати. Пан Андрій показує, що сталося з дахом його будинку. Ми були в церкві. Сусід прибіг у церкву, сказав, що горить хата. Він не був у церкві, бачив, як дим іде з того, з криші. Чоловік каже, допомагати гасити палаючий дах збіглись усі сусіди. Швидко прибули рятувальники. Завдяки їх оперативній роботі пожежу приборкали вже за 20 хвилин. Скоріше всього, що оцей кабель висить, і оцей його. О, і від нього загорілася вже вата, загорілося дерево, все загорілося. А удар був з цієї сторони. Гроза йшла від монастиря з тої сторони. Щоб вивезти з мансардних приміщень, обгорілі рештки даху та інших речей, які не встигли врятувати від вогню, знадобиться ще не один тиждень, каже пан Андрій. Тут була лампочка горіла. Це від лампочки. Збитки чоловік оцінює не в один десяток гривень. Та головне, каже, ніхто не постраждав. Звисаючи погорілі дроти, неприємний запах. Сьогодні важко повірити, що ось в цьому приміщенні ще кілька днів тому гралися діти. У кутках були розкидані дитячі іграшки, стояли меблі. На щастя, дворічної Мирославки та шестирічної Олександри під час пожежі вдома не було. На цьому поверсі господарі облаштували ігрову кімнату та перед нагодою усією родиною поїхали на відпочинок. Пан Андрій переконаний, сам Господь Бог підказав сину вивезти звідси жінку та дітей. Відновлює свою хату і інша родина. Тут також блискавка влучила в дах. Під час грози усі були на службі. Дуже велика гроза була. І навіть в храмі вентилятор. Гроза попала, молнія, але що заземлення, так, такого не було, грохоту великого, ну, дуже. Всі злякалися, так служба нормально продовжалася, як ну, вийшли ми з служби, в селі, кажуть всі, що в селі горить хата, ми вже йшли допомагати їм. Прийшли ми додому і бачимо, у нас хата горить. Слава Богу, що жертв не було. Збитки від пожежі господарі оцінюють приблизно 70 тисяч гривень. Хто нам поможе? Нам ми не встигли застрахувати, ми тільки що вимурували там. Робили так. Треба було застрахувати, ми не спіли. Господарі кажуть, під час негоди сусіди через вікно бачили тут кульову блискавку. Сусід живе хлопчик, каже, сидів біля вікна і бачив, як шар летить. І прямо в дах і знесло. З одної сторони влетіло, з другої знесло. Дах аж вгору підняло так. За словами тутешніх, наступного дня після негоди село ще й потрусило. Дівчата вже розказують, що як на дивані сиділи, що аж ними здригнуло. Шкаф задержали всі. Чи дійсно був землетрус у селі, питання вже до сейсмологів. От рятувальники порадили місцевим, як берегти себе від удару блискавки. При будівництві хат не забувати про громовідводи, під час грози вимикати всі електроприлади та уникати контакту з водою та металевими предметами. Ну а на відкритій місцевості не наближатися до телеграфних стовпів або високих дерев. Перечекати громовицю краще у невеликих заглибленнях та бажано не ворушитись, адже різкі рухи та метушня можуть спровокувати удар блискавки.